стати жертвою страшного захворювання та, незважаючи на це, посміхатися. У Чернівцях дітям з онкологічною патологією дарували позитив у вигляді іграшкового ведмедя та солодощів. Про посмішки попри важку недугу – далі в сюжеті. Івану 7 років. У своєму віці хлопчик зіштовхнувся із нелегким життєвим випробуванням. Два місяці тому йому поставили діагноз злоякісна гранульома. Рідну домівку Івану замінили лікарняне ліжко. Вдома хлопця чекають 7 братів, тож дитина не втрачає свого оптимізму, а піднімає собі настрій, переглядаючи мультфільми. Іван вже пройшов 2 курси хіміотерапії, проте попереду у нього ще 4 процедури. Після першого блоку хімії йому було дуже погано, тому що хімія, а після тепер уже другий, бо йому краще тепер, все тепер краще. Із онкологічною патологією у відділенні кардіоонкогематології нині перебуває 16 дітей. Активісти придумали спосіб, як відволікти увагу діток від важкої недуги. Вони завітали до лікарняних палат із подарунками. Ванюшка, це тобі. Спасибо. Діти – це наше майбутнє. І треба підтримувати наше майбутнє. Олександр з онкологічною патологією у лікарні перебуває тиждень. Розповідає, проблеми зі здоров'ям почалися зі звичного болю. Якби було прикладання, болю, заважало щось. Пацієнти отримали від активістів плюшевих ведмедів, розмальовки та солодощі. Коли я приходжу до них і бачу ту посмішку, коли до цього дитина лежала після курсу хімії, і в неї на обличчі і в очах було видно жаль, біду, в очах сльози. І коли їй даруєш цього великого пухнастого ведмедика, вона починає посміхатися. Це найкраща нагорода, яку я отримую за цю справу, яку я роблю. Тому факту, що про дітей з онкологічною патологією дбають, тішаться не лише пацієнти, але й лікарі. Ми вдячні тим людям, котрі переживають, вболівають за наших дітей, тому що дійсно треба допомагати. Зараз надзвичайно важко лікувати дітей, тому що важко обстежити, важко покласти діагноз. Подарунки від активістів отримали усі пацієнти відділення кардіоонкогематології. Дякую. Анастасія Ляшченко, Сергій Льоткін, Чернівецький промінь.